Джонатан Сафран Фоер. Все ясно. Роман. Переклад з англійської Ростислава Семківа. Видавництво «Факт». Київ, 2005 рік. Читає Олександр Шепель. Просто і неможливо. Присвячую своїй сім'ї. Увертюра перед початком дуже жорсткої подорожі. За паспортом я Олександр Перцов. Але всі другани кличуть мене просто Алекс. Бо так набагато легше вимовити моє законне ім'я. Мама мене називає «Льоша, не нервуй мене», бо я постійно дію їй на нерви. Якщо хочете знати, чому я так її нервую, то це тому, що вічно десь лажу з друзями і сію направо-наліво грошовими знаками та роблю ще багато такого, що може її нервувати. Батя взяв собі за звичку кликати мене «Шапка» через мою песцеву вушанку, яку я носив би навіть літом. Ну, тепер він уже мене так не називає, бо я його наполегливо попросив перестати. Таке прізвисько здавалося мені якимось дуже вже дитячим, а я звик вважати себе крутим і креативним пацаном. У мене є купа дівчат, можете мені повірити, і кожна з них називає мене якось особливо. Одна каже «Манюня». Це тому, що я малий, просто вона дуже про мене піклується. Інша називає мене «Ніч без сну». Доганяєте чому? Є ще одна дівчинка, яка кличе мене «Грошзнак», бо я постійно сиплю перед нею фінансовими асигнаціями. За це вона на задніх лапках бігає. Ще маю молодшого брата, який називає мене просто «Алік». Це мене не дуже вставляє, але сам брат класний. І тому все окей. Я дозволяю йому так на мене казати. Його самого звати Ігорчик, але батя кличе його Роззява, бо той вічно у щось улізе. Пару днів тому поставив собі під оком фінгал, невдало пікірував біля стіни. Ще вам може бути цікаво, як звати мою сучку. Її собаче ім'я – Семмі Девіс Молодший-Молодший, оскільки Семмі Девіс Молодший – улюблений співак мого діда. А це сучка-поводир, і вона не моя, а дідова. Це він вважає себе сліпим, не я. Мене привели на світ 1977 року, як і героя цієї історії. Якщо чесно, то моє життя – нормальне собі життя. Як я вже казав, викидаю багато приколів сам і з іншими. Але все це стандартні фішки. Мене вставляють американські фільми. Вставляють негри, особливо Майкл Джексон. Вставляє сипати бабками у центрових нічних клубах Одеси мами. Мені подобаються машини типу Ламборджині Кунтаж і Капучино. Багато дівчаток хотіли б мати зі мною плотські справи у різних хороших тусовках. У Ромасці, веселих горках чи в бодігарді. Хочете знати, чому стільки дівчат за мною вмирають? Через мою унікальну персону. Я простий і страшенно прикольний. А все це забойні речі. Але я знаю купу людей, які тащаться від швидкісних машин і нічних клубів. А тих, хто любить легкий, ненав'язливий флірт,
який завжди закінчується липкою підстилкою, не порахуєш і на всіх пальцях рук і ніг. Багатьох сьогодні звуть Алексами. Тільки в моєму домі таких ще троє. Тому я з таким запалом підхопив ідею поїхати в Луцьк в ролі перекладача для Джонатана Сафрана Фоера. То була суперова можливість. Я розпрекрасно закінчив другий рік англійської філології в універі. Що дивно, бо мозок мого препода був переповнений всяким лайном. Мама так пишалася мною, навіть сказала: «Льоша, не нервуй мене, я така рада за тебе». Я зразу спитав її, чи не купить вона мені за це справжнє ж того, що ненавиджу. Слухаю, як вона до мене говорить. Не нарікаю на свої мінімальні кишенькові. А я казав, що й близько не нервую її так, як би мені хотілося. Ні-а, не роблю всього цього, бо ми одна сім'я. Стараюся дотримуватися дисонанс. Так казати я навчився від героя цієї книжки. Не роблю цього, бо я не big fucking asshole. Ще одна фраза, якої він мене навчив. Мій батя вкалує на туристичну агенцію «Дорогами предків». Її створили для євреїв, таких як наш герой, що мають палке бажання покинути благословенну країну Америку і відвідати провінційні містечка Польщі й України. Батіна агенція пропонує послуги перекладачів, гідів і водіїв тим євреям, які хочуть відвідати місця, де колись жили їхні предки. Окей, от тільки справжнього єврея до тієї поїздки я взагалі не бачив. Але то була їхня, а не моя проблема. Бо я весь час хотів і був дуже навіть не проти побачити хоча б одного з них. Чесно кажучи, до тієї поїздки я був упевнений, що у всіх євреїв повна голова лайна. А як інакше про них думати, якщо вони пересилали моєму баті дуже конкретні суми валюти, щоб приїхати з Америки в Україну? Та потім...